Ви зараз продаєте землю в Забоянні? Що? Пан Андрій склав своє адвокатське посвідчення, він не має відношення зараз до цих процесів. Всім привіт! Зараз ви побачите наш новий сюжет про банки, схеми, гроші і Андрія Богдана. Щоб нічого не пропускати, підпишіться на наш YouTube канал. Також залишайте лайки та коментарі. За можливості ви можете підтримати нас фінансово. Дякую. Богдан. Привіт! Це наші гроші. Мене звуть Денис Бігус. Сьогодні в нас продовження розповіді про нового голову АП пана Богдана. Тиждень тому було про політичні зв'язки і майно, а цього тижня про методи заробітку цього майна. І мало б бути важко, адже Андрій Богдан – юрист. І зазвичай, коли ти говориш про те, як юрист заробляє гроші, то починається оце «не ототожнюйте адвоката з клієнтом». Кожен має право на захист. Це так. Це точно так, але Богдан полегшив нам життя. Він працював радше у нападі, аніж у захисті. І вкладники кількох банків, які пролетіли повз повернення своїх вкладів, мали б дякувати саме йому. Далі Марія Землянська. Андрій Йосиповичу, добрий день ще раз. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, ви зараз продаєте землю в Забоянні? Що? Це під Києвом, там у вас багато землі насправді. Можливо. Один з найцінніших кадрів команди Зе – Андрій Богдан. Заради того, щоб він очолив адміністрацію президента, Володимир Зеленський пішов на порушення закону. Хоча ще до офіційного призначення на керівну посаду в АП майже всі ключові зустрічі Богдан і Зеленський проводили пліч-опліч. Андрій Богдан і справді виділяється серед інших головних гравців за команди, які на держслужбу потрапили буквально з екрану ТБ. Богдан – відомий адвокат, має політичний і управлінський досвід, а ще широке коло друзів, дуже важливих друзів. Дружба з Юрієм Луценком. Дійсно, я і Юрію Віталійовичу багато чого радив, і ми дуже багато спілкувалися. Довірливі стосунки з Андрієм Портновим. Раніше багато спілкувався, зараз ні. Партнерство з Ігорем Пукшиним та Олександром Бауліним, з якими Богдана пов'язувала низка юр та агрокомпаній. І от до цього партнерства ми ще повернемось. Хороші клієнти та партнери – хороші заробітки. У 2011 році Богдан став власником маєтку у Конча-Заспі. Ось цього, на понад 5000 квадратних метрів, з виходом до каналу і прошвартованим білим катером. У 2013-му дружина Богдана купує одразу 2 великі квартири на 300 квадратних метрів в центрі Києва. Потім Богдан оформив на себе низку нежитлових, найвірогідніше офісних приміщень на Дніпровській набережній. Їх нинішній глава АП здає в оренду. Це ж моє минуле життя, я жив як підприємець, я працював багато, заробляв гроші. І тут можна було б закінчити історію. Прийшов до влади з бізнесу, багато працював, професійний юрист. Але, по-перше, цей юрист з 2007 року фактично працював на державній службі. Заступник міністра у Кабміні, урядовий уповноважений з питань антикорупції, радник Азарова і знову державний антикорупціонер. А по-друге, ми виявили кілька епізодів підприємницької діяльності Андрія Богдана. І те, що оцю діяльність він поєднував з антикорупційною посадою, це так інфернально іронічно. Нині важко сказати, що зробив чиновник Андрій Богдан. Але ось юрист і підприємець Богдан, назвемо його роль м'яко, консультував у кредитних шахрайствах. Уявіть, ви бізнесмен, великий бізнесмен, і взяли під заставу свого майна великий кредит у банку. Та повернути борг не можете або навіть просто не хочете. Не проблема. Є люди, які допоможуть залишити і бізнес, і гроші, і майно вам, а кредитора пошити у дурні. Варіантів подібних афер декілька. Найпопулярнішим виглядає так. Коли різні кредитори з банкрутілого бізнесу, банки та інші фірми приходять за своєю часткою боргу, а банкрут платити не хоче. Він може втулити першочерговим кредиторам якусь фактично свою офшорну компанію. Ця фірма у суді заявить, що позичала цьому підприємству велику суму, і підприємство борг підтвердить. І після суддівських спорів саме ця офшорка і забере гроші чи майно підприємства, звісно ж, за згодою власника. А справжній кредитор – банк – лишиться ні з чим.
Поява цієї офшорки кредитора буде цілком штучною і фейковою, але в тому й сенс послуги, якою користуються власники бізнесу, а надають цю послугу деякі юридичні групи. І, схоже, нинішній глава АП, відомий уповноважений антикорупціонер Андрій Богдан, має добре розбиратися в подібних схемах. Одну з них виявив фонд гарантування вкладів, коли ліквідовував банк «Фінанси та кредит». Масло-сир-комбінат із групи «Клуб сиру» завинив банку 150 мільйонів. Кредит взяв у 2007 році під заставу майна. У 2009-му банк спробував стягнути майно з підприємства. Однак нерухомість з іпотеки вивели 2 судовими рішеннями. За обома стоїть віргінська офшорка Heidelberg Resources. За одним позовом вона вимагала повернути їй 50 мільйонів, які нібито позичала комбінату раніше. У другому позові Heidelberg вимагав ще 150 мільйонів гривень, за які комбінат нібито поручився. Масло-сир-комбінат радо у суді визнавав свій борг перед офшоркою і, скажімо просто, банкрутував на її користь. Так майно вивели з іпотеки банку, а потім продали за заниженою ціною своїм же структурам із клубу сиру. Вже у кримінальному провадженні слідчі напишуть: реалізуючи злочинну схему, службові особи ВАТ «Світловодський масло-сир-комбінат» за попередньою змовою з посадовими особами «Клуб сиру» у судах діяли від імені фіктивної офшорки Heidelberg Resources. Але у схеми є й безпосередні виконавці. І, схоже, юридичним супроводом оборудки займалася група Ігоря Пукшина, Олександра Бауліна та Андрія Богдана. Оця віргінська офшорка Heidelberg Resources, на чию користь у 2009-му добровільно збанкрутував комбінат групи «Клуб сиру», трохи пізніше засвітиться у прямому зв'язку з Андрієм Богданом. У 2014-му Богдан отримав довіреність на її представництво від Олександра Бауліна. Про зв'язок Богдана з історією, у якій 200 мільйонів розчинились у віргінському напрямку, говорить ще кілька прізвищ. Нагадаємо, маслокомбінат беззаперечно підтвердив, що позичав гроші у офшорки і банкрутував. Член правління цього підприємства Олександр Коваленко не лише друг Богдана у соціальній мережі. Зараз Коваленко від імені глави АП за довіреністю, виданою Богданом, продає його землю під Києвом. Ви зараз продаєте землю в Забоянні? Що? Це під Києвом, там у вас багато землі насправді. Можливо. А ви знаєте Олександра Коваленка? Да, знаю. А Романа Бабія? Звісно. А він тут, до речі, так? Да. Подивімося на інших учасників схеми. Ці знайомі. Роман Бабій – адвокат з офісу «Пукшини-партнери», компанії, в якій Богдан теж працював і навіть був керівником. Доки одні юристи з офісу Пукшина-Богдана представляли офшорку, який комбінат начебто винен мільйони, Бабій, юрист тієї ж фірми, представляв сам комбінат. З Андрієм Богданом знайомий, так. А з яких років? Просто пан Андрій представляв компанію Heidelberg Resources. І ви були її захисником у судах, яка судилася з банками. Багато справ було в мене в адвокатській кар'єрі, яка вже кілька десятків років. Тому я навіть сходу і не згадаю, які саме компанії представляв, тим більше в 2008-му. Офшорку, яка вимагала у Бабія повернути кредит у 2015-му, представляла Зоя Касперчик, адвокат з офісу Пукшина-Богдана. Ви ж пам'ятаєте, що слідчі говорили про змову посадових осіб підприємства і офшорки? А ми б загалом додали до змови ще й суддів. Скаргу Касперчик від імені Heidelberg Resources розглядав Вищий господарський суд. У колегії суддів тоді була Мальвіна Данилова. Зараз її співмешканець – колишній бізнес-партнер Богдана. Хоча сама суддя каже, главу АП особисто не знає. Я його взагалі не бачила, побачила тільки на фотографії, коли він став обіймати цю посаду. Тобто інтереси комбінату, який начебто завинив гроші офшорці, і інтереси самої офшорки представляли юристи з офісу Пукшина-Богдана. Результат цієї комбінації – не погашено справжній кредит масло-сир-комбінату в банку. Звісно, ми б хотіли детально розпитати про роль Андрія Богдана і його знайомих в історії з появою дивного офшорного кредитора. Але на такі питання глава АП не має ані часу, ані натхнення. Коли буде час натхнення, Коли у буду вас давати буде час інтерв'ю. натхнення? Не знаю, знаєте, в мене дуже багато запитів від дуже багатьох. Так, ми знаємо, В просто цьому є певна інформаційна політика, що ми визначаємо, коли кому давати цей. І ми не можемо, як влада, під тиском певних журналістів, особистостей бути зобов'язані давати. Але поставити питання нам таки вдалося, хоча й не за дуже зручних обставин. Скажіть, будь ласка, що ви робили в компанії Heidelberg Resources?
Я не пам'ятаю. У вас, вам Баулін, пан видавав довірений за Ну, можливо, це моє минуле життя. Я жив як підприємець, я працював багато, заробляв гроші. Ви знаєте, чим займається ця компанія? І зараз? Ні, не знаю, Ви чим вона зараз зараз маєте до неї займається. стосунок? Напевне, ні. І якщо історію з Heidelberg Resources ще можна назвати минулим, то наступна історія є сьогоденням. Тут теж є банк, є завод, є кредит, є судовий спір, є офшорки і Богдан. Це не чергове кіно про кінець світу чи атаку зомбі. Так виглядає корпоративний конфлікт тривалістю у більш як 10 років. Конфлікт навколо цього соєпереробного заводу на Херсонщині. Історія почалася у 2007 році. Тоді Надрабанк братів Сегалів Іллі та Вадима видав кредит їхній же компанії Каховка Промагро. $25 мільйонів під заставу цього соєпереробного заводу. Потім банк продали Дмитру Фірташу. І банк вже Фірташа прийшов за своїм боргом і отримав заставу, тобто завод. І продав його спорідненим структурам. Зрештою, соєпереробний завод опинився у Містобанку, молодшого партнера Фірташа Івана Фурсіна. Поки що в цій історії все розвивалося логічно, аж поки у 2015-му банкрутує і сам Надрабанк, потрапляє в управління фонду гарантування вкладів. І як запевняють у фонді, після цього брати Сегалі вирішують повернути контроль над соєвим заводом. І тоді у цій історії з'являється Богдан. Ну, есть адвокат Богдан, который прежде всего ключевое слово адвокат. А потом Богдан, а потом клиент у него Коломойский. Потому что у него есть куча клиентов, почему это увязывают со мной. А что не пересекаются тогда там с братьями Сегалями и с Фірташем? Ось бачите, Ігор Коломойський навіть натякав, що брати Сегалі теж клієнти Андрія Богдана. Після заходу в Надрабанк фонду гарантування вкладів прокинулася кіпрська офшорка Westdix Investment Limited. Вона заявила, що колись також позичала власникам соєпереробного заводу гроші – більше 120 мільйонів гривень і хоче їх назад. І суд повірив кіпрській офшорці та повернув уже перепроданий завод першому власнику – фірмі з орбіти братів Сегалів. Так, Надрабанк в особі фонду гарантування вкладів залишився і без повернутого кредиту, і без застави, тобто заводу. Окей, забираєте завод, поверніть живі гроші. Паралельно у суді кіпрська фірма показує затверджений план роздачі боргів. Фонду гарантування вкладів, фактично вкладникам Надри, за цим планом світить вже не 305 мільйонів гривень, а лише 45, бо у заводу було багато боргів і в першу чергу перед пов'язаними офшорними кредиторами. Звісно, фонд гарантування вкладів такий план не влаштовує, але його затверджує комітет кредиторів. Голова комітету – компанія Westdix Investment Limited. У своїх спробах примусити уповноважену особу фонду погодити переуступку прав вимоги представники позичальника Westdix Investment Limited використовують у тому числі звернення до правоохоронних органів та народних депутатів. На сьогодні ПАТ КБ «Надра» є показовим прикладом щодо спроб позичальників-інсайдерів уникнути виконання зобов'язань перед банком. Рідкісний випадок. Андрій Богдан навіть публічно коментував цю історію. Звісно, відстоював інтереси до кредитного власника, тобто братів Сегалів. Пан Сігаль, власник цього заводу, громадянин Америки, мусить його отримати назад. Це певний, так сказати, тест для судової системи України. Крім слів, лишився і юридичний зв'язок. У 2015-му серед засновників Westdix Investment засвітилась вже знайома вам Heidelberg Resources з попередньої афери. Віргінська компанія, інтереси якої по довіреності представляв Богдан. На додачу, липень 18-го – судове засідання Вищого господарського суду. Зауважте цього чоловіка. Це рідний брат Андрія Богдана Ігор. Особа нетривіальна. З одного боку, він простий розпорядник у цьому суді, але їздить з роботи на Теслі, а парасольку йому носить окрема людина. І він опинився на засіданні, що стосується інтересів віргінського кредитора. Ще одне засідання – червень 19-го року. І вже знайомий нам Роман Бабій. В справі проти Надри він представляє голову комітету кредиторів компанію Westdix Investment Limited. А ось Роман Бабій в інший день цього ж червня чекає на початок з'їзду партії «Слуга народу». Менш як за півгодини прізвище Бабія назвуть зі сцени. Він 48-й, прохідний номер у списку президентської партії до Верховної Ради. Яким ви номером? Ну, не знаю, перші сотні кандидатів. А ви... Рацію я запросили, запропонували, я погодився. А хто вас запросив? Я радий. Із З-команди. Ну, хто саме? Ну, я висловлював бажання таке. І, відповідно, надіслав всі свої резюме
свої дані, своє бачення і, відповідно, отримав пропозицію. Адвокат запевняє, до списку його запросив не Богдан. Тож запитуємо про іншу можливу підтримку глави АП. Пан В голові не тримаю. допомагає в цій справі зі справи з Каховкою? Я не можу сказати, яким чином. Пан Андрій припинив, як ви знаєте, пан Андрій склав своє адвокатське посвідчення, він не має відношення зараз до цих процесів. Йому є чим займатися в адміністрації. Ні, це я розумію, що йому є чим займатися. Я представляю інтереси виключно кредитора Westdix Investments Limited в справі про банкрутство, от, власне, і все. Яким там чином пан Андрій, я бачив його інтерв'ю на цю тематику, яке давалося там чи рік, чи півтора, чи два тому, але як саме він там. Але чомусь не Бабій, а саме Богдан, частий гість у Генпрокуратурі. За нашою інформацією, з жовтня 18 по квітень 19 Богдан приходив до ГПУ щонайменше 16 разів. Він приходив сюди навіть в розпал президентської кампанії Зеленського. Кожен адвокат по своєму посвідченню може заходити до Генеральної прокуратури України. Тому я з Богданом зустрічався, але точно не більше 2-3 разів. Речниця генпрокурора Лариса Сарган пояснила, Богдан ходить по адвокатських справах. Частина візитів у справі привату, інша частина – по підприємству, яке рейдернули. Сам глава АП говорити про візити не захотів. Я працював як адвокат. Я не маю права розповсюджувати дані, які мені стали. А ми маємо. Виглядає так, що ще незадовго до призначення в АП Андрій Богдан особисто опікувався справою, в якій його колеги-адвокати досі допомагають залишити фонд гарантування вкладів і без грошей, і без заставного майна. Тут хочеться процитувати голову адміністрації президента. Закінчилася ера адвокатська, почалася ера державна. Тож дуже сподіваємося, що для Андрія Богдана це не лише красива цитата у соціальній мережі, а реальний план дій на майбутнє.